Як виявилося, у людей, пов'язаних з футболом, спортивні баталії можуть розгорнутися не лише на смарагдових газонах. Гучно пройшло й розширене засідання Федерації футболу «Сміли». Підводили підсумки минулого сезону, готувались до нового. Щоправда, розпочали із позитиву. На засідання завітали перші особи міста. Аксакали розвитку футболу «Смілі» отримали почесні грамоти та почули на свою адресу побажання успіхів у цьому виді спорту. Я вам відверто хочу всім подякувати, абсолютно, хто знаходиться в цьому залі, не тільки в цьому залі, і Юрію Юрійовичу, і Олександру Сергійовичу, і всім присутнім за розвиток і дорослого футболу, за розвиток і ветеранського футболу, і, звичайно, дитячого футболу. Як би там не було, хто б чи хто не говорив, це найпопулярніша гра в світі, найпопулярніша гра в Україні, я думаю, і у нас в місті. Тому тільки слова вдяки, що від нас. Вчора прекрасні слова сказала Тетяна Анатоліївна. Не знаю, як, чим ми фінансово допоможемо, але підтримку завжди організуємо. Да, тому це немаловажно. На нас ви можете розраховувати. А якщо будете запрошувати, завжди будемо присутні. Тому я вам щиро дякую за присутність. Бажаю обрати дійсно гідну команду, яка буде представляти місто Сміла у 2021 році. Ну і всім успіхів, тільки перемог і успіхів у 2021 році. Від депутатського корпусу я сподіваюся, що розділяю думку всіх депутатів діючих міської ради, які працюють на благо міста, підтримують всі починання, жваво обговорюють всі ініціативи по реорганізації, по розвитку нашого міста, зокрема в спорту і культури, і освіти, і того, що стосується нашого майбутнього, наших дітей. Задача наша – зробити спорт масовим. Ми проводили наради вже з спортивним активом і з школою ДЮСШ «Олімп» і БДЮТ. В принципі, десь напрацьовуємо якісь там, заслухали всіх думки всіх присутніх. Я думаю, що ми врахуємо ці думки. Наша задача – ефективно використовувати бюджетні кошти, щоб вони дійсно пішли на розвиток масового спорту. І професійного, зокрема. От. Але задача – залучити якомога більше дітей до всіх видів спорту, не тільки футболу. Крім слів підтримки, міська влада Сміли і реальними справами підтримує розвиток футболу у Смілі. Це засвідчила і прийнята міська програма розвитку футболу на 2021-2024 роки. Я хочу довести до вашого відома, що така програма прийнята. Вона передбачає виділення коштів з міського бюджету саме і на організаційно-методичне забезпечення розвитку футболу, і на покращення інфраструктури, і на забезпечення всіх наших команд в чемпіонатах області, а також в змаганнях вищого рівня. На порядку денному було три питання. Звітували за проведений сезон 2020 року. Футбольний рік пройшов у складних карантинних умовах, тож не все із запланованого вдалося. Сезон почався лише із червня. Рік минулий приніс здобутки у дитячо-юнацькому спорті «Сміли». Команди ветеранів теж посідали призові місця у чемпіонатах області з футболу. Проте провальним футбольний сезон визнали для дорослої футбольної команди. Завжди були палкі суперечки на засіданнях федерації, зазначив її голова Юрій Сигда. Під час визначення головної міської футбольної команди та її керівництва для участі у Кубку та першості Черкаської області з футболу. Цього ж разу навпаки. Більш гарячими було обговорення результатів команди-учасниці 2020 року. Перше за все, нам прийшлося взагалі підготовчий період, ви знаєте, ми взагалі не знали, чи буде чемпіонат області. І фактично всі гравці, в чому складність була, коли всі гравці готуються вже з нового року, зараз готуються, то нам фактично за 2-3 неділі потрібно було сформувати склад. І фактично було під загрозою було фінансування цієї команди взагалі. Фактично не знали ми, чи буде, тому що відмінились дитячі змагання з обласні, відмінилися, і Федерація футболу знайшла, зібрала всіх команд, і там були такі складності проведення, нам поставили отаких три листка вимог. І ці вимоги поклалися на відділ молоді спорту і на нас, на керівництво цієї команди. Чемпіонат розпочався. Ми провели підготовку. Ми продивилися багатьох. Подивилися, місцеві футболісти не тягнуть рівень області. Я подивився, що є краще в Смілі. Нема нічого. Рівень не то, що аматорський, полуаматорський. Подивилися, я не беру, я кажу для команди обласного рівня. Я не кажу на районний рівень там чи ще ж. Потім подивилися, давай запрошувати ігроків. Вони кажуть, 2-3 тисячі гривень даєш нам, ми будемо грати. Я кажу, ви що, ребята, воно двері, воно туди. Тому що
почались, да, ми взяли вроді як сильних футболістів, зіграли, домовилися з МСК Дніпро, зіграли з професіональним футбольним клубом на центральному стадіоні, один матч на підготовку. В Городище поїхали, зіграли другий. Ішов постійний перегляд ігроків, гравців цю команду. Все це, ну, проводилась велика робота. Потім ми дійшли до висновку до того, що да, гравці такого рівня, як нам потрібні для досягнення результату, скажімо, вони фактично їх дуже мало в області, вони розібрані у вищій лізі і стоять вони нормально, хороших. На цю команду покладались великі надії. Було виділено чимало фінансів з міського бюджету на підготовку цієї збірної «Сміли» з футболу. А в результаті гравці показали дуже низьку результативність, нарікали члени федерації. Причини поразки намагався донести своїм колегам Віталій Прудніков. Команда бюджетна і в нас фактично, ну, якби ми допомоги більше нікуди не було. Ми тільки фінансував відділ молоді і спорту з міського бюджету. Фактично сталося, що в Смілі з тренерським складом, взагалі, так сказати, молоді хлопці, які прийшли, да, я на них розчитував, закінчили університет, тренерський факультет, на них розраховував. Ну, трошечки не зложилося. Ну, я думаю, що не тільки в досвіді справа. Прийшли на першу тренування, Балазян в гіпсі. У нас основний ігрок і граючий тренер. Прийшли далі, і фактично весь сезон він і так то грає, то не грає, ведучі футболісти, на яких ми розраховували. Ну, я ж не ріплю отмазки, я просто розказую ситуацію, яка зложилася. Взагалі, після першого кола я казав, давайте припинимо це фінансування, тому що я не видержую. Вирішили дограти, тому що зняття з чемпіонату – це великий позор. Хоча команда проігрувала, ну, що ми, як могли, за счет характеру, стільки могли, сколько іграли. Цього разу представляти Смілу на Кубку та першості Черкаської області з футболу претендувала команда «Патріот». Твердять, і минулоріч хотіли, та в їх сили не повірили. Проте вони довели свою перевагу, здобувши перемоги в інших змаганнях. До того ж підкреслюють, без ніякого фінансування з бюджету. Сиділи, була федерація, ви нас не пустили. Ми поїхали в район, нас прийняли в район, ми прийшли, пустіть нас, будь ласка, а нас в область не пустили. Ми в районі що взяли? Ви нас вітали. Кубок Черкаського району. І нам ніхто не давав денег. Спасибо бюджету, спасибо марзавод давав деньги, і команда тягнула. Все, можна я відповім? Ні, секунду, я ще не договорю. А ви кажете 250 тисяч. Подоляка тягнув команду на 80 тисяч. Спасибо. І давав результат. Хто у нас в колективі грає взагалі іногородні? Хто? Ніхто. Одні смілянські. Одні из смілянских все ребята. Дело в том, что все говорят за деньги, вот тот за тысячу не будет, тот за две играть. Но я с уверенностью могу сказать, положа руку на сердце, что команда «Патриот» они идейные. Они за идею бегают. Они бегали вообще без денег. И они достигли определенных показателей, они доказали в области, доказали в районе. И им деньги никто не заплатил за каждую игру. Их не надо было упрашивать, да бегайте. Это люди, которые бегали действительно за идею. Я могу с уверенностью это говорить. Если вы, допустим, обсуждаете те команды, которых надо было уговаривать, упрашивать, и плюс они еще финансировались, ну это тогда вопрос, зачем такая команда? Лучше помогать той команде, которая идейно бегает и пытается что-то доказать. У таких нужно поддерживать. Під час засідання лунало чимало звинувачень, та й без з'ясування стосунків не обійшлось. Проте після ґрунтовної презентації команди «Патріот» її головним тренером Іваном Хоменком, члени федерації більшістю голосів довірили представляти їм Смілу на престижних змаганнях. Всякі було. Може, це помилка, що ми в прошлому році так поступили, могли б надати. Можливо, не помилка. Все це буде вирішувати в слідуючому. Ми знаємо, що в нас спочатку йде море, а потім трошки виникають проблеми. Тому ми не перші, ми не останні. Я теж кажу, що все в нас було, по всякому ми до цього доходили. Але якщо є настрій людей, є у них енергія, є бажання, вони до цього йдуть. Тому я думаю, що це взагалі тільки треба радуватись і допомагати в тому, щоб ця команда іграла і виборювала перші місця, не тільки в першій лізі, а переходила в вищу лігу. Я не думаю, що із нашої сторони, з Федерації футболу, будуть якісь заперечення в цьому напрямку. Щодо визначення, як це робити далі, я думаю, що це в процесі виробництва треба буде обговорювати, не так все просто, як комусь здається. Да, але я за те, щоб як голова федерації, щоб команда існувала, працювала і можливо, якщо все вдасться, щоб дійсно ті, які в них мрії є, щоб вони відбулися у нас на території.